Доброго дня. Денний випуск новин в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програму веде Тетяна Філіпова. До вашої уваги найважливіші події на цю годину. Вшанували героїв минулої війни та сьогодення. Миколаївці сьогодні відзначають 74-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Зранку городяни поклали квіти до вічного вогню та меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Пісні часів Другої світової, червоні гвоздики. Біля меморіалу зібрались військові, громадські діячі, жителі Миколаєва. На жаль, вже не побачиш у такі дні ветеранів Другої світової. Через вік та стан здоров'я вони вже не мають змоги брати участь в урочистостях. В далекому 1944 році робили вони все, аби звільнити Миколаїв. Ці березневі дні вписали в історію імена 68 десантників. Але в такі дні дякують усім, хто воював на фронтах Другої світової. Так вийшло, що мій дідусь теж учасник бойових дій, учасник Другої світової війни, воював, був неодноразово ранений, вижив. Поэтому, естественно, я пришел, как и все нормальные горожане, отдать дань уважения тем людям, которые освобождали наш город от фашистов, от немецкой оккупации. Щоправда, молоді на заході не було. Квіти до меморіалу десантників Костянтина Ольшанського та вічного вогню поклали здебільшого люди похилого віку. Останню шану героям віддали також автоматними залпами під державний гімн України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Визволенню Миколаєва від нацистських загарбників передувала боротьба підпільних організацій з окупантами. Одну з них очолював розвідник Віктор Лягін. Та в цьому сюжеті ми розповімо не про його діяльність як керівника підпілля. Олена Міщенко спробувала розкрити особистість відомого партизана, дізнатися більше про його родину та уподобання. Старовинний німецький будинок, трішки молодший від нашого міста. Саме тут, під час окупації Миколаєва нацистськими військами, жив розвідник, командир підпілля Віктор Лягін. Зараз тут розташовується музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині. Є й меморіальна дошка герою. В самому ж будинку вже немає тієї обстановки, в якій мешкав Віктор Лягін в роки окупації Миколаєва. Проте музейники відновили куточок життя розвідника в США, де він жив наприкінці 30-х років. Вот фотографии с его обычной жизни. Это фотографии его жены, быта. И можно увидеть, действительно, как проводил время Виктор Александрович в Америке. Не более стоит отметить, что там он был под прикрытием, использовал свой псевдоним Корнев. Поэтому будет очень интересно посмотреть на вот жизнь разведчика, да, как она есть вот в быту. Поринути в атмосферу житла Лягіних-Корнєвих допомагають меблі, що стояли в їхній квартирі у Сполучених Штатах, а також фотокартки. У музеї збереглися два альбоми з сімейними світлинами. Пожовтілі від часу фото подолали довгий шлях, поки потрапили до Миколаєва. Во время войны жена Зины Тимофеевна Мурашко, она тоже, кстати, была разведчицей, и изначально, в принципе, они были коллегами, а уже потом стали мужем жены как раз вот в Америке. У них родился сын Виктор Викторович Лягин. И вот как раз во время войны, он родился в таком году, потом до начала войны Виктор Александрович с женой и сыном возвращается в Советский Союз, начинается война, и жена Віктора Олександровича відправляється в евакуацію в Казахстан. Тоді ж в евакуацію відправились і меблі, і фото. У 2013 році на зберігання до музею речі свого батька передав Віктор Вікторович Лягін. Ці кадри з нью-йоркської прогулянки неодноразово використовувались у фільмах про розвідника. Тут Віктор Лягін та його дружина Зінаїда. Знімати кіно та фото було у подружжя за хобі. Віктор Лягін отримав в США ліцензію на кіно та фотозйомку, видану на його псевдонім Корнєв. В альбомах немає офіційних фото розвідника, які відомі багатьом з підручників історії. Тут світлини, де зображене звичайне життя подружжя. Ось Віктор Олександрович заснув за переглядом журналу про кіно. Таким його спіймала в об'єктив фотоапарату його дружина. А ось вже вона сама на знімку перед дзеркалом. Фотографувати один одного зненацька – це теж одне з захоплень Лягіних. Їх дуже багато. І от дуже жалко, що у нас в музеї, нельзя вообще создать отдельную экспозицию только по этим фотографиям, потому что их очень много. Як розповіли співробітники музею, привід створити експозицію є. Нинішнього року відзначатиме 110-ту річницю з дня народження Віктора Лягіна. До сьогодні у його біографії залишається багато невідомо. Деякі документи, що стосуються життя та діяльності розвідника, досі засекречені. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
До подій на Сході. Протягом минулої доби бойовики російсько-окупаційних військ здійснили 32 обстріли, зокрема на Луганському напрямку з 82-мм мінометів ворог вів вогонь по захисниках населеного пункту Новолуганське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів тричі були обстріляні укріплення поблизу Луганського. Внаслідок військових дій жоден українець не постраждав. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з гранатометів різних типів обстріляні українські позиції в Опитному, Новотроїцькому, Лебединському, Старогнатівці, Мар'їнці та Гнутовому. Великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю окупанти застосували по оборонцях Авдіївки, Талаківки, Павлополя та Водяного, а бойову машину піхоти – по наших укріпленнях у Пісках. Крім цього, зі стрілецької зброї противник відкривав вогонь по опорних пунктах сил АТО неподалік Широкіного, шахти Бутівка та Кам'янки. Продовжуємо випуск. Дороги Р-55 на ділянці села Восіяцьке до селища міського типу Єланець та Т-1510 від Єланця до Нової Одеси відремонтують. Роботи розпочнуться вже 29 березня. Про це повідомляють на офіційному сайті Миколаївської облдержадміністрації. Цього року виділено 300 мільйонів гривень. Також звернуться до Укравтодору щодо виділення додаткового фінансування на експлуатаційне утримання доріг. Нагадаємо, 26 березня о 7 ранку дорогу з Пропивницького на Миколаїв перекрили протестувальники. Заблокували рух жителі села Восіяцьке Миколаївської області. Вимагали, аби влада нарешті звернула увагу на стан тутешніх доріг та відремонтувала їх. Через протест утворився затор із фур. Проте вчора о 7 вечора обмеження руху для транспортних засобів було зняте. Громадяни погодилися чекати до 29 березня. Якщо ремонт не розпочнеться, поновлять акції протесту. 27 березня відзначали Всесвітній день театру. З цієї нагоди в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі влаштували допрем'єрний показ трагікомедії «Емігранти» Славоміра Мрожика. Крім того, презентували нову малу сцену. Раніше актори театру збиралися тут, аби прорепетирувати вистави. Тепер же тут облаштував 60 глядацьких місць і зробили сцену. Придбали нову завісу, світлове та музичне обладнання. Буквально вот неделю назад мы завершали наши все основные ремонтные работы, что очень приятно, что это сделано коллективом, сотрудниками театра, без копейки бюджетных средств, это все с заработанными и меценатами, которые предоставили возможность для создания вот уникальной возможности открытия малой сцены, для контакта как можно ближе со зрителем. Глядачі заповнили усю залу, з нетерпінням чекають початку спектаклю. Владлена Русова відвідує театр щомісяця, тому коли почула про нову виставу, не вагаючись, придбала квиток. Дійсно, я є шанувальником всіх наших театрів, і коли до нас приїжджають з гастролями інші театри з України, з інших держав, я намагаюся відвідувати ці гастрольні вистави. І наші театри, і українські, і російські театри, навіть лялькові театри, який теж має, окрім дитячих вистав, дуже рідко, але є дорослі спектаклі. Я теж обов'язково відвідую. Показ вистави відбувався в рамках міжнародного проєкту «Україна-Литва». Постановкою займався литовський режисер Йонас Бузуляускас. Чоловік зауважив, п'єса написана у 70-ті роки минулого сторіччя, проте і сьогодні не втрачає своєї актуальності. Еміграція – це тема, яка у нас вона давно дуже глибоко актуальна, і у нас вже мільйон уїхав із 3 мільйонів людей. А в Україні якраз це починається. Емігранти – це історія про двох чоловіків, які опинилися далеко від рідної країни. Політичний біженець, інтелігент, що мріє написати книгу про рабство та свободу, і пролетарій, який приїхав на заробітки. Дві абсолютно різні особистості зі схожими долями зустрічають Новий рік в квартирі під сходами. Мілка країна і мілка зарплата. А тут можна, наконець, розправити крилля. Як мухи. Не відступати перед складними задачами. Тільки в великій боротьбі рождається величие. Огромный размах, великий масштаб! Это хороший дуэт ведущих актеров театра, Евгений Олейник и Андрей Карай. Это потрясающие артисты, они в душе и в жизни, и амплуа, который предоставлен на спектакле, взято из жизни, из роли ребят. И для них это определенный эксперимент, это выход на публику, к зрителям, как можно близко общение со зрителем.
Фінал вистави, за задумкою режисера, залишився відкритим. Таким чином, театрали дають можливість глядачам самим додумати, чим закінчиться історія двох емігрантів. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це все, що ми підготували для вас на цей час. Побачимось о 17:00. Хорошого дня!